телефону людей робить. Клас. Значить, кожен у телефона. Угу. Софія Семенчук і Владислав Івахненко, студенти освітніх програм «Біологія та екологія» Хмельницького національного університету, розглядають у ботанічному саду квіти тюльпанового дерева. Я не змогла не помітити цю квітку, вона є дивовижною. Як зазвичай всі квіти ростуть на землі, а вона тут на дереві, і я вирішила підійти до неї і краще її розглянути. Владислав Івахненко каже, вперше помітив квітку тюльпанового дерева минулого року під час лекції з дендрології – розділу ботаніки, що вивчає деревні рослини. Коли ми гуляли по цьому саду, мене дуже зацікавило оце дерево, тим, що воно має такий розкішний і прекрасний цвіт. А особливо осінню – дуже такий гарний колір – оранжево-білий. В обласному центрі тюльпанові дерева ростуть лише в ботанічному саду Хмельницького національного університету, говорить його керівниця Людмила Казімірова. За її словами, їх тут два. Дерево північноамериканське і є реліктом. Це означає, що дуже древнім, тому що 100 мільйонів років палеонтологічним знахідкам цього дерева. Але знаходять його і на території України. До Хмельницького тюльпанові дерева привезли з Чернівців і Херсонщини. Старше, з півдня України, посадили тут у 2004 році. Вперше воно розквітло 6 років тому. Людмила Казімірова каже, цього разу особливо сильно і довго. Перші квіти з'явилися в перших числах червня, тобто ми спостерігаємо вже квітування впродовж цілого місяця. Це дивно для рослин, це незвичайно для рослин, тому що зазвичай 2 тижні – це є така от середня норма квітування деревних і кущових рослин. Рекордно буйно, за словами Людмили Казімірової, цього року зацвіло ще одне дерево родом з Північної Америки – катальпа чудова. Нашому дереву 14 років, рясне таке квітування спостерігаємо цього року. Зазвичай це було, ми навіть в перші роки студентами рахували, скільки було суцвіть. То було 10, було 15, було 25, а цього року порахувати просто неможливо, і тут сотні. Адріані Горбатюк з Летичева це дерево, розповіла, подобається найбільше з усіх інших у ботанічному саду. Мені дуже подобається тут запах і сам цвіт, мені схожий на орхідею кольором. Ну, я люблю це дерево саме, і листя тут, ну, реально, як голова людини, ну, типу, унікальне дерево. Готуються в ботанічному саду до розквіту ще одного різновиду дерева катальпа, говорить керівниця саду Людмила Казімірова. Зафіксувати точно, яка назва рослини, тобто який це таксон, можна тільки під час квітування. І от ми з нетерпінням очікуємо перше квітування цієї катальпи, аби зрозуміти, який це вид. Загалом в ботанічному саду, за словами Людмили Казімірової, ростуть близько 1500 видів і форм рослин. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.